Волинська обласна рада підтримала добробатівців, які зараз дислокуються на півдні країни. Голова обласної ради Григорій Недопад передав черговий транш допомоги бійцям добровольчого батальйону Арей, які зараз перебувають на Херсонському напрямку. Найближчим часом на передову волонтери доправлять передані: генератор, бензопили, піч-буржуйку і Термобілизну волонтери озвучили прохання воїнів про автомобільні акумулятори, комплектуючи потрібні, щоб поставити на хід трофейні вантажівки, які наші бійці захопили у ворога. Григорій Недопад запевнив, що спробує якнайшвидше задовольнити запит добробатівців.